Вітаю всіх, хто нас дивиться. Розпочинаємо говорити про головне в деталях з головою постійної комісії Івано-Франківської обласної ради з питань бюджету, фінансів та податків Миколою Васильовичем Палійчуком. Вітаю, пане Іване. Вітаю. Вітаю, шановні телеглядачі. Пане Миколо, і одразу ж давайте, якщо про бюджет, то про кошти будемо говорити. Яка доля тих коштів, які просили депутати обласної ради в центральної влади для подолання наслідків стихії? 1,7 мільярда гривень, наскільки я знаю, така цифра була озвучена. Так, це було наше звернення до Кабінету міністрів і до Верховної Ради, і також до президента з проханням виділити кошти. Ці кошти абсолютно сума обґрунтована на підставі проведених підрахунків, що подали голови адміністрації, голови ОТГ, голови сільських рад. На сьогоднішній день відповіді ще немає. Я не хочу називати причини, тому що, ну, перше, некоректно, друге, я сподіваюся, що все ж таки Кабмін дослухається і виділить ці кошти. І буде дуже добре, якщо вони надійдуть якнайшвидше, тому що серпень місяць, середина серпня, так, поки надійшли, поки оформили документи кінець вересня, а там вже перші заморозки, там вже зима наближається, і тому важливо, щоб кошти надійшли швидше, щоб якісно їх використати. Тому відповіді немає, але я сподіваюся, дуже сподіваюся, що ці кошти надійдуть. Пане Миколо, бачив у засобах масової інформації про те, що ви є такі інформація така, що ви побували у Рогатинщині. Це також пов'язано з ліквідацією наслідків паводків? Ні. На запрошення ряду керівників сільських рад. У мене дуже багато звернень. Я на Рогатинщині попало так, що було телебачення, і ми висвітлили це і на Галичині, і в інших засобах масової інформації. На запрошення голів сільських рад і міського голови Рогатина ми зустрічалися з людьми, обговорювали, які проблеми є, в тому числі і по бюджету. Не стосувалися наслідків повені, тому що Ротинщина не дуже потерпала від цього. Ротинщина, Богу дякувати, минуло. Так, але щотижня. Я був і на Косівщині минулого тижня, і на Верховинщині був, і був у Галицькому районі. Тобто люди звертаються, є ті чи інші проблеми. В першу чергу це на Калужському районі був два рази. Зокрема, у Войнилівське ОТГ, в місті Бурштині були, дивилися на стан доріг і так далі. Тобто воно потрібно їздити, щоб формувати плани на 2021 рік уже розподілу бюджетних коштів. Ну, привик я, побачив, розумію. Треба, як треба робити. Дуже часто людина зрадить, зробіть нам щось, треба нам, наприклад, 100 тисяч гривень. Поїдеш, подивишся, а там деколи можна зробити простіше, дешевше, а деколи треба зробити якісніше і дорожче. Тому ще з часів 2002 року, коли я був обраний міським головою Яремче, привичка поїхати самому подивитися, оцінити ситуацію, попросити спеціалістів дати пропозиції. Тому, ну, якщо їздити, це завжди дороги. Як оцінюєте стан доріг, от, зокрема на Рогатинщині, і загалом, от так, якщо подивитися по районах, не центральних, тому що Богу дякувати. Центральні добрі. Так, центральні от, добрі. От якраз оця дорога Рогатин, Івано-Франківськ-Львів, яка йде через Рогатин, зроблена була при 15-16 рік. 5 років, здається, вже експлуатується. Так, це фірма ПБС, яка от тільки заходила з цими новими сучасними технологіями. І я пам'ятаю, тоді йшли дискусії, а чи треба нові сучасні технології нам? І один там, ну, поважний чоловік казав, та для чого нам щось експериментувати, пробувати? А давайте ми будемо старими нашими перевіреними способами робити. Тобто той старий спосіб, коли смолу поливають, зверху каменю насипали, шутру, водій їде, машина в смолі, вікна побиті. Оце був старий спосіб. Потім, коли ми зверталися, а чому ями, чому дороги, відповідь, бо у нас ґрунти погані. От зайшла фірма ПБС і безпосередньо Олександр Шевченко і наполіг, як народний депутат на той час, що мають якісно робити. Вони випробували технології в себе на Буковелі, вони направили людей навчатися в Австрію, в Німеччину, подивилися, як там будують дороги в якраз такій гірській місцевості, як і в частина нашої області, і зробили. Дорога стоїть. Що стосується доріг і, скажімо, комунальної власності і доріг місцевого значення, вони в поганому стані.
або в дуже поганому стані, або непроїздні. Тобто тут можна вибирати, класифікувати їх таким чином. Але от ми дуже часто з Олександром Шевченком їздимо, і в них є технології для таких доріг, які не є центральними магістральними, де навантаження проїжджає всього там декілька десятків одиниць техніки за добу. Тобто в них є ця методика розроблена, вона значно дешевше і швидше впроваджується. Тобто я думаю, що ближчих 3 роки, якщо нам вдасться запровадити цю програму, ну, реально за 3 роки збудувати всі дороги районного значення, місцевого значення, окрім там, може, сільських комунальних там вуличок в області якісно і з гарантією. В чому суть? Гарантія. От ту дорогу зробили 10 років, 10 років гарантію дали, вона буде стояти 20 років. І ніхто до неї не вертається. Якщо буде якась ямка невелика, чи там якісь там гармошки, як кажуть, чи якісь напливи, як кажуть дорожники, фірма ПБС їде і за свій кошт має то відновити. Ну, наскільки мені відомо, таких випадків дуже небагато. Тому... Є такі думки, пане Миколо, що оця дорога Івано-Франківськ-Надвірна зараз знову ж таки вкладається останній вже шар асфальту, а водії скажуться, ну на що вони тут? Тут і так нормальний асфальт. Радше би робили дорогу, наприклад, на Тернопіль, бо там дорога все-таки погана. А вони тут знову стелять. От як ви... Ну, але класна дорога там. Ну, класно, погодіться. Ну, класно, от я нічого маю проти. І темпи класні, так? Їду в п'ятницю в Урохту, півдороги зробили. У неділю повертаються, майже завершують. Ну, класно, приємно, що це в Україні. День і ніч працюють українські люди, українські фірми. Тобто, ну от це то, що є чим пишатися. То, що стелять другий шар, ну, технології такі. Зовсім інша структура асфальту. Перше робиться основа, перемелюється діючий асфальт, додається там, комп'ютер рахує, машина, скільки цементу потрібно, скільки води потрібно, робить подушку. Тобто це основа дороги. Потім стелиться один вид асфальту, я не спеціаліст, не знаю, там, як він називається, який дає дорозі там і пружність, і тримає. А потім вже отой невеличкий шар. Завершальний. Так. Завершальний шар асфальту, і це технологія так передбачає, і це дає гарантію вже на 15-20 років. Ну, приємно по таких дорогах їхати? Приємно. Темпи серйозні? Серйозні. Що стосується на Тернопіль, що стосується інших доріг? Ну, наскільки мені відомо, на наступний рік в планах зробити всі центральні магістралі. Всі центральні магістралі, якщо будуть на це кошти виділені, ну, чи ПБС, ну краще, щоб ПБС, бо там якість на порядок вище, зробить дуже швиденько. До Тернопільської області нам тут недалеко. Рогатин-Бережани, той напрямок, погана дорога, треба робити, є в планах, наскільки я знаю. Поправити ще з Делятина до Коломиї треба. Треба на Косівщині, Заболотів, Кути, оці такі дороги, які стратегічні, також є в планах. Тобто, якщо все буде йти добре і знову не буде катаклізмів з хворобами, епідеміями і так далі, то 2-3 роки дороги Прикарпаття будуть, я думаю, еталоном, зірцем. Єдине, щоб, власне, був спокій в державі і оця епідемія коронавірусу пошвидше закінчилася, бо це страшні Боже збитки поможе. Для бюджету. Та. Боже, поможи. Ми напередодні місцевих виборів. 25 жовтня знаємо, відбудуться місцеві вибори, але ще не знаємо, чи відбудуться вибори до рад новостворених районів. Це у підвішеному стані ця ситуація. Як ви вважаєте, з усім потрібні ці ради? І яка відповідь буде з боку Верховної Ради, на вашу думку? Чи проводити їх, а чи ні? Прогноз. Ну, моя позиція, моя точка зору. Я детально вивчив Виборчий кодекс, детально вивчив зміни до Конституції, які пропонувалися в тому числі щодо децентралізації. Пропонувалися і при президенті Порошенкові, внесені і проголосовані в першому читанні при президенту Зеленському. Вони дещо відрізняються. Я за те, щоб районні ради були ліквідовані взагалі. Тому що в нас
Я вже багато разів говорив. Так, ми вже децентралізація – це передання повноважень не з Києва на сьогоднішній день в цьому вигляді, а з району в ОТГ. Не більше, не менше. Причому, що податків забрали 25% податку на доходи фізичних осіб з місцевих бюджетів в Київ. От якщо в цифрах 2019 року це було 1 мільярд 200 мільйонів, то в цифрах, бо тут мінімальна заробітна плата виросла, середня зросла, у цифрах 2020 року це 1 мільярд 450 мільйонів з області забрали через податок на доходи фізичних осіб. Це ті кошти, що ми з вами своєї зарплати платимо до бюджету, розщеплюється. Тому моя позиція, що районних рад не потрібно. Але вони є, процес виборів запущений. І я буду балотуватися до обласної ради від партії «За майбутнє». І партія, яку я буду представляти, буде висувати до районних рад, якщо ці вибори відбудуться. Тому що які повноваження будуть, я не знаю. Які джерела фінансування відповідних районних рад, я не знаю, тому що це і Київ ще не знає. Але вибори будуть, і ми, як партія, будемо брати участь у цих виборах. Тобто все в підвішеному вигляді, але разом з тим треба брати участь. Ви за Франківський чи за Галицький район? Питання в тому, що на сьогоднішній день утворений Франківський район. Був утворений першочергово в складі Рогатин, Галич, Івано-Франківськ. Тепер додалися Богородчани. Додалися Богородчани, Тлумач, Тисмениця, так? І місто Бурштин. Назва для мене, в принципі, вона і, напевно, ні для кого не має значення. Ну, всі ми кажемо, ми галичани, так? Ми всі франківці. Тобто це люди одні підтримують одну назву, другу назву. Я тут розглядаю, якщо в Івано-Франківському районі центр Івано-Франківськ, чи Галич, чи Тисмениця. Оце буде мати значення для людей. Бо якщо районам все ж таки надумають і передадуть якусь функцію, наприклад, соціального захисту, то багатьом людям з Франківська їздити у районний Тисменецький чи Галицький буде некомфортно. Все ж таки тут більше людей. Моя позиція не у назві району, а в зручності і в непотрібності районних рад. Райони можуть бути, і їх функції можуть бути передбачені як невеличке представництво президента Префект. З функціями префектури, чи можна як їх назвати, бо у нас, я не знаю, звідки взялася назва префектура, так? Була адміністрація, є вже офіси роблять, а тут ще й префектури придумали. Так, аби люди трошки так, подумали. Так, от, ну, от префектура. Ну, хай буде префектура. І з повноваженнями координації дій представництв центральних органів влади і реакція на рішення місцевих рад, які несуть за собою зазіхання на територіальну цілісність української держави чи порушення інших конституційних, підкреслюю, конституційних норм, у цих рішеннях, тому що, ну, я наводив приклади, один з районів там прикордонної області приймає рішення щодо проведення референдуму щодо від'єднання України. Це суперечить Конституції, відразу потрібна реакція. Можливо, цей захист для тих кордонів був би доцільний. Івано-Франківській області, ну, напевно, такого не буде, нема куди від'єднюватися, і тут таких сепаратистських проявів, дякувати Богу, нема. Тобто великого значення, що це буде Галицький чи Івано-Франківський район? Дивіться, назва, ми франківці, ми галичани, тобто ніхто не в цьому не суперечить. Єдине, що от я би надавав місту Галичу, я би, можливо, і в такому випадку робив два райони, так? Навіть, якщо вони без функцій, з представництвом невеличким. Верховинський район зробили? Зробили. Населенням 30 тисяч жителів. Галич трошки, так, може втратити, тому що все ж таки це має традиції. Це столиця української держави. Одна столиця галицької землі. Тобто це Данило Галицький князь. Це ми можемо втратити історію. Я би навколо Галича все ж таки повертався і
фінансово вкладав і туристично розвивав. Тобто тут край, який має історію. І, повірте, сусідні поляки, вони такі теми розвивають дуже-дуже серйозно. Ну так, тому що це історія і це престиж. Змінюємо тематику. Як ставиться до початку нового навчального року, зважаючи на ту кількість випадків захворювання коронавірусу, яку сьогодні маємо? Ну, навчальний рік потрібно починати. Дистанційно? Чи в класах? Ну, в залежності від ситуації, якщо зараз дуже багато хворіє, зараз надзвичайно складна ситуація. Коли ми от були в Рогатині, люди звертаються до нас з криком душі, сплачуть, як, каже, зараз в лікарню хвору людину, яка вже має там декілька днів температуру, декілька днів вже тяжко дихає, везуть в лікарню, нема місць, везіть другу. Деколи 12 годин потрібно з одної лікарні вести в другу, в третю, четверту, поки її приймуть і госпіталізують. Проблема страшенна. В області я мав розмову з Федором Віталієм Васильовичем, вони вирішують це питання, але все ж таки ця реформа дала збій, бо бюрократичні моменти, замовити оці пакети лікування, воно забирає час, а люди хворіють. Коронавірус, він не питає, там, чи в тебе є 15 хвилин, чи в тебе є 3 дні. Півгодини. Треба негайно розвертати. Проблема колосальна. Кількість хворих, які є в області України, жодним чином не відповідає тим рекордним показникам захворюваності, які дає Міністерство охорони здоров'я. Я думаю, що там в десятки раз більше хворих. Просто люди не звертаються. Звертаються люди. Перше, діагностування йде скільки? 10-12 днів. А друге, лікарі самі, розуміючи, що воно, поки прийде діагностування, починають лікувати. Без забору тестів починають лікувати, потім стає легше, і людина вже не звертається. Дякувати Богу, наші розумні лікарі знайшли вже способи лікування, комбінації антибіотиків, які допомагають. Але я знаю, що в окремих випадках, або в багатьох випадках хвороби перетікають надзвичайно складно. І без кисню вже не обходиться. І я мав розмову з одним лікарем, коли мене там попросили влаштувати в лікарню, бо під лікарнею стоять і не пускають. Каже, якщо просто положити на антибіотики, ми візьмемо. Якщо під кисень, ми не беремо, тому що в нас немає вільних апаратів. Це вже проблема існує на сьогоднішній день. І тут прохання до влади величезне, щоб не затягували, бо це життя, людське життя, це надважливо. Поки ще є час, треба розгортати додаткові місця, просити уряд з тих коштів давати не апарати штучної вентиляції легень, а просто кисневі маски, які також людина дихає і насичує організм киснем. Микола Васильович, щодо школи, ну, по ситуації потрібно виходити. Для учнів перших, третіх, четвертих класів дистанційне навчання – це погано. Знання, особливо, де вчать діти мови. Не всі батьки можуть дати знання з англійської, чи німецької, чи з іншої французької мови. Ще скажемо математику, ну, в першому класі поможуть батьки. А багато предметів батьки не допоможуть. Тому, можливо, по змінах, можливо, зробити більше класів. Але тут, якщо ми по змінах і ділимо клас на дві частини, нам треба в два рази збільшувати фонд заробітної плати. І уряд має зараз не зобов'язувати місцеві влади, ви поділіть класи, зробіть дві зміни. Він має додатково дати субвенцію на оплату працівникам, бо вчитель буде тоді працювати з класом в два рази більше, так? Якщо його поділять на половину і зроблять дистанцію між учнями. Тому потрібно зараз планувати і повертатися до навчання якісно. Можливо, десь, якщо буде в якомусь районі спалах, на тиждень-два перевести на дистанційне. Але я прихильник очного навчання, щоб був контакт і було краще передача матеріалу, і, ну, діти в колективі, це також багато більше значить. Плюс уроки фізичної культури, які мають бути повноцінними, і люди мають займатися, бо
У мене діти ходили і на волейбол, і на баскетбол, і гімнастика. Все зараз не працює. А це погано для розвитку дитини. Вона вже за півроку форму тяжко буде відновлювати і набирати. Косичу, про події у світі. Ну, насамперед, найгарячіші. Про події в Білорусі. Як ви думаєте, повторить Лукашенко долю Януковича? А чи Мусоліні? А чи кого? А можливо, вийде сухим з води? Ну, тут ще є Каддафі, так, у нас ряд, є ще Чаушеску. Ну, це тих, що до Мусоліні ми відносимо, так? Ну, там трошки інакші ситуації, всюди інакші ситуації. Я багато читав історії кожного з них, і що обіцяли, коли там домовлялися, вже сказали, що все, посадили вертольот, що все, ми тебе вивозимо, посадили і привезли на розстріл, так? Я думаю, що от Лукашенко впаде. Це моє враження. Можу помилятися. Зараз також читаю багато аналітики, спостерігаю за тим, що відбувається в Білорусі. Пробують порівняти майдани українські і білоруські. І казати, от білоруси, там українці вийшли, раз, стали і добилися свого, як от майдани перемогли. Я учасник двох майданів, спостерігаю за подіями в Білорусі і аналізую. Були гарні України майдани, але білорусам багато тяжче. У білорусах, білорусів, нема жодного опозиційного депутата в парламенті. Ну, лідери можуть об'єднатися навколо Тихановської, так? Ну, чи навколо вже... там тих, що зараз там знаходяться за кордоном. Чи на тих, що у в'язниці, так, знаходяться два потенційних кандидати, яких не допустили до виборів, чоловік Тихановської і колишній керівник Білгазбанку, тобто російського, представник російського «Газпрому» Бабурико. Він також у тюрмі. Тобто десь тут є, але жодного опозиційного каналу. Всі канали транслюють то, що потрібно владі. Всі канали дають інформацію, що нема ніяких заворушень, що нема нічого такого, що тільки оці заворушення – це завезені з Польщі, з Білорусі, з Польщі, з Росії, з України, найманці, які хочуть поміняти владу. І цілий час крутить телебачення. Єдиний опозиційний знайшовся телеграм-канал, який кількість підписчиків там з 200 тисяч до 2 мільйонів виросло буквально за 2 дні. І він отримує повідомлення з телефонів від простих громадян. Таким чином транслює. Тисячі повідомлень, оце, що ми бачимо, ті всі події, оце через ці телеграм-канали. І вони знайшли спосіб у такий інформувати людей. Білоруси не можуть поставити сцену на Майдані, як ми ставили. Білоруси не можуть виступати на сцені ніхто. Навіть якщо вони ходять 10-15 чоловік, просто йдуть люди, колектив з роботи, приїжджає ОМОН, розганяє, б'є дубінками. Тому ситуація набагато складніша. Але все ж таки, які вони молодці у своїх видумках боротьбі з владою, почнемо з голосування. Не можеш провести незалежний екзит-пол. Екзит-пол – це до підрахунку голосів оголошуються приблизні підсумки результатів голосування. Знаєте, що вони придумали? Вони молодці, унікальні. Вони, ті, хто голосував за Тихановською, щоб там не фотографувати, показувати, вони мали гармошечкою скласти бюлетень. От так от, гармошечкою склали бюлетень, от, склали і... От голосували. Далі вони мали прийти там з 2 до 4 години на дільниці. І з 2 до 4 на дільницях колосальні черги. А там нікого нема. В той час, хто голосує за Лукашенка. І коли дивишся в скриньку, навіть про владних каналах показують скриньки, то там все гармошечки стоять. Ну, надоїв білорусам Лукашенко. Ну, треба піти. То, що він зробив, демонструючи таку різку наглу силу, це чергова його помилка, бо
вже почали, ви зрозумієте, там арештували там 7 тисяч людей за 3 дні. Їх треба десь розмістити. Люди виходять і виходять, виходять і виходять. Так чи інакше, ну, молоді хлопці, дівчата вийшли. Які би батьки не були там пролукашенківські, все рівно вони за свою дитину вступляться. Якщо він вийшов, він мирно йде. Він каже, кричить, уході, як вони кричать. Так? І його запакували в автозак, його збили дубінками, його забрали здоров'я, то батьки вже ніколи до Лукашенка не повернуться. Уже підприємство, як Білас, вчора вийшов на величезну забастовку до керівництва, проводять збори колективів. Хтось стає один, каже, а хто голосував за Тихановську, встаньте. Стає цілий зал. І це відео показують по всіх каналах. Телеграм-каналах. І, а хто за Лукашенка? Де тих 80%? А де в нас, коли був Майдан, антимайдан. Тобто, ну, хтось виходив проти Майдану, захищав діючого президента. А тут хоча б один чоловік вийшов, сказав, що я підтримую президента. Тому я вважаю, що це кінець Лукашенка. Дуже швидкий. Який він буде, чи втече, чи його зловлять, не знаю. Єдине, що Росія пробує його врятувати. І не того, що вона його любить, чи він її подобається, а тільки тому, що Путін боїться повторення сценарію. В нього є свій Хабаровськ. І класна тема зараз піднялася в українських певних політичних колах, що Україна має негайно звернутися, щоб Росія внесла зміни до Конституції і закріпила за Хабаровським краєм особий статус, як хоче Росія зробити по Донбасу. Це би була класна дипломатична відповідь України, тому що чого ви лізете в український Донбас? Хто вас повноважував, хто вас просив? Сусідня держава, поважайте її. Так само по Хабаровську, якби українське Міністерство закордонних справ винесло таку зараз ноту з вимогою надати Хабаровському краю внести зміни до Конституції особливий статус. Ну, тому що там і українці живуть, тому що він приморський край, причин багато, бо люди так хочуть. Ще одна зовсім свіжа інформація про те, що майже всі країни Євросоюзу підписали звернення, ноту протесту підписали, що вимагає від США, припинити втручання в будівництво газопроводу «Північний потік-2». Що це, перемога Путіна чи це зрада України? Ні, підписали та й підписали, і що? Вони ж хто? Вони ж так сідали до звола раніше були. Тут виключно інтереси, економічні, політичні інтереси кожного керівника, підписанта цієї заяви. А у Трампа, в Америки свої інтереси. Вони хочуть своїм газом зайти на європейські ринки. А Європа хоче дешевшого російського газу. А Росія, яка уклала десятки мільярдів доларів у будівництво цих газопроводів, ризикує зробити це там величезним металоломом на дні моря. І по суші теж. А США, вона ж просто вводить економічні санкції проти тих фірм, які будуть продовжувати будувати. І це яке втручання? Будуйте на здоров'я собі, але ви жодного підряду не отримуєте в американських компаніях. Ваші керівники ніколи не заїдуть до Сполучених Штатів Америки. Ваші рахунки на території штатів будуть заблоковані. Це Америка відстоює економічні інтереси. Свої. Європа, ну, Путін, я неодноразово говорив, нема людини, країни, яка може, не жаліє грошей на підкупи, яка не жаліє грошей на пропаганду і не жаліє грошей на агентурну шпіонську мережу. Це відомо всім. Але до чого то призводить? До чого призводить оця їхня така... Перше купили та одного з лідерів, друге там провели якусь там революцію, поставили свою людину, і ця країна занепала.
Назвіть одну країну, яка розвивається після того, як туди зайшла Росія. І може чимось похвалитися. Молдова, Придністров'я. Зайшла Росія, Грузія, Абхазія, Осетія. Зайшла Росія. Візьмемо цілі країни. Сирія. Війна до сьогоднішнього дня за непад. Венесуела. Війна за непад. Афганістан. Війна за непад. Куба. Починає тільки відходити від тих депресій. Північна Корея, Південна Корея. Це можна от на прикладі. В 45-му році тоді ще Радянський Союз, але в лиці Росії і їхньої політики розділили дві країни. Дві країни. 45-й рік. Північна Корея залишилася 25 мільйонів населення. На сьогоднішній день, якщо поаналізувати ВВП на душу населення, валовий внутрішній продукт. Тобто все, що виробляє країна, товари, послуги, ділиться на кількість населення. В них $507 на душу населення. Візьмемо сусідню країну, вони одинакові, вони колись була одна країна. Південна Корея, вона більше 51 мільйон населення. Але ми користуємося товарами, послугами, там, їхніми, продукти тут. Машини їздять, там, Hyundai, Kia, які там ще, Samsung, Deo збанкрутувало. В 98-му році гарний фільм є, як вони банкрутували через співпрацю з МВС. Але тут Північна Корея $507 ВВП на душу населення, а Південна Корея майже 42 тисячі. Ви різницю порівняєте. Тобто, як живуть країни без Росії і можуть жити, і як країни, які повністю під впливом Росії. Тому там, де пішла Росія, там завжди біда, там завжди занепад. Тому домовилася вона з тими європейськими країнами. Якось там, чи через шантаж, чи через купівлю, не знаю. Але Америка багато сильніша, і я думаю, що її по цимбалах, скільки там звернень і так далі будуть писати. Колесович, дякую. Так швидко минає час у розмові з вами. Ще були кілька питань. Вже все закінчився час? Шкода. Дякую за те, що завітали на студію. Дякую вам, шановні глядачі, за увагу. Будьте здоровенькі, побачимося.